Радіо UA Чикаго. Друзі, це Радіо UA Чикаго. Я його ведучий Дмитро Галан. Поряд зі мною сьогодні Сашко Хрипливий, асистент. Привіт, Сашко, привітайся з глядачами, слухачами Радіо UA Чикаго. Вітаю всіх з Новим роком. Христос рождається, Христос хрещається. Всім бажаю всього найкращого в новому році і всім нам перемоги. Знаєте, мрії збуваються. Завжди мріяв з Сашком Хрипливим за одним пультом посидіти. Дякую за здійснення цієї мрії всім, хто до цього долучився. І, власне, сьогодні до нас в студію завітали ще одні мрійники. І ми дуже їм вдячні. Гурт, музичний гурт «Тріода» і «Елвіс», з якими щойно спілкувалися, подарують нам колядку. Тому не буду затягувати, передаю їм слово. Христос рождається. Доброго вечора усім українцям і всім, хто слухає нас. Сьогодні ми до вас завітали на Різдво додому з колядкою і з тим, що нас турбує. Усіх зі святами колядуємо. Небо і земля нині торжествують. Ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог поплотився, ангели співають, царя вітають. Христос родився, Бог поплотився, ангели співають, царя вітають. Христос родився, Бог поплотився, ангели співають, царя вітають. Чудо, чудо. Вифлеємі весела новина. О, Вифлеємі, о, Вифлеємі весела новина. Пречиста діва, пречиста діва породила сина. Пречиста діва, пречиста діва породила сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають. Чудо, чудо. Слава во вишніх, слава во вишніх, йому заспіваймо. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають. Чудо, чудо. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають. Христос родився, Христос родився, Христос родився, Христос родився, Христос родився. Христос родився.
музичний гурт «Тріода» Андрія Гамбаль з нами був сьогодні. Володя Рибак. Знавімо його. Павло Чернівський та Червінський та також Елвіс. Елвіс, який вже з нами виступав. Дякуємо вам, хлопці, надзвичайне виконання. І Володимир Рибак, якщо так. Я ж сказав, Володимир Рибак, само собою. Наступна звичайно. Колядка, що то за придиво, чудова колядка для вас. Вона повидала Сусе, сину мій, Сусе, сину мій. А Йосип старенький перед яслами стоїть, та й на Суса Христа пелени стелить. На Марія повиває до серденька приотає. Пана, чиста я пана. Тоді вона повидала Сусе, сину мій, Сусе, сину Далі ми хочемо заспівати для вас пісню «Сповідь». Це пісня, яка написана на початку війни. І насправді сьогодні наша подія. Ми прийшли на це радіо для того, щоб всіх запросити вас 12-го. Елвіс, давай разом. 12 січня о 7-й вечора, Палантайн. Чекаємо всіх на концерті. Я думаю, що більше інформації хлопці розмістять під відео. Саме так, друзі. 12 січня, 7 вечора, церква непорочного зачаття в містечку Палатайн. Ми чекаємо всіх і кожного, тому що це є таке продовження нашого різдвяного туру, який ми зробили разом з фондом Help Heroes of Ukraine. І мало хто знає, ми ще цього не анонсували, але на сьогоднішній день гурт «Тріода» нам вдалося заколядувати вже більше 30 тисяч доларів, які ми направимо на виготовлення FPV-дронів. Тому, пані та панове, давайте заколядуємо, посмакуємо і долучимося до доброї справи. 12 січня, чекаємо вас!
став вбивати, вбивати за Україну. Пробач, рідненька моя, війна нас навіки змінила. Мамо, я вже не плачу, сльозами війну не зупиниш. Я тут за рідну землю, ти знаєш, в ній моя сила. Помоліться, мамо, за Україну. Помоліться, мамо, може я не загину. Помоліться, мамо, за наших дітей. Помоліться, мамо, за новий мирний день. Мамо, я бачу сонце, сонце, що дарує надії. Все, що криваво бою, її на руках і зябрію. Обнявши міцно руками, з очима волошого полі, маленька на ім'я Надія мені шепотіла у скроню. Помоліться, мамо, за Україну. Помоліться, мамо, може я не загину. Помоліться, мамо, за наших дітей. Помоліться, мамо, за новий мирний. Звичайна пісня, направду. Єдине, що хочу вас запитати, хлопці, чи не могли би ви поділитися історією, як ця пісня була створена, при яких обставинах вона була написана і де вона була написана? Вона була написана вже тут, в Америці. У нас є друг, спільний друг хлопцями Василь Марбус. Після його смерті, ну, дуже боліло, насправді, це перший герой, який був чудовим музикантом, який залишився в нас в пам'яті позитивною людиною, який грав на бандурі, сопілці, акордеоні, трамбон. У нас є багато з ним таких різних навіть творів. Мали можливість з ним працювати. І отак заболіло, і народилась пісня «Сповідь». Справді, ця історія цієї пісні про те, що
коли з'явилися картинки вже ті війни, в кожного очах просто бачу, як син де воювати. Він був айтішником, він був музикантом, він був простим одієм, а зараз він буває. І це гріх, але водночас це... Вбивати ворога – це вбивати гріх. Ворога. І молитва, напевно, що тоді, коли 23 лютого, коли Росія нападала, надія була тільки на молитву. І материнські молитви якраз і допомогли. Дякую вам за написання цієї пісні. Війна, направду, вас змінила. І дякуємо, що ви нагадуєте нам про ці події, в яких ми, власне, живемо, і допомагаєте Збройним силам. І словом, і справою своєю. Дякуємо. Наступна пісня буде «Діти війни». Пісня, остання наша пісня про війну, про щасливих дітей і про мрію, про те, щоб наші діти жили в щасливій країні. Хочу вернутись туди, де в дитинстві бігали малими дітьми, де шукали різні скарби, а скарбом цим були ми. Я хочу, щоб діти моєї країни назавжди забули про сирени і міни, як бачили в небі літак, це був радісний знак. Щасливими такими дітьми мрій про змія вітром пускати і з ним так далеко у небі літати. Діти моєї країни, це діти, діти, які пережили війну. Безглузді слова, крилаті ракети, вони забирають дитячу весну. Я хочу жити в країні, де збуваються мрії, де діти щасливі і слова немає війна. Проклята війна, проклята війна. І слова немає війна. Я хочу жити в країні, де збуваються мрії, де діти щасливі і слова немає війна. Я хочу жити в країні, де збуваються мрії. Я хочу жити в країні, де збуваються мрії.
Дякуємо за пісню. Дякую. А скажіть, а яка от ваша мрія, окрім перемоги України, особиста мрія кожного з вас зараз? Напевно, щоб якнайшвидше повернутися додому. До своєї домівки. А вже ж. Відсвяткувати наступне Різдво вдома, щоб не було в нас концерти на Різдво додому, а щоб таке Різдво на Різдво вдома. Різдво вдома, так. Ну і Різдво колядуємо. Народився Бог на санях. Дуклі. Прийшли лемки у крисяння і принесли місяць кули. Теж у теслі срібла сани стелиться сніжиста путь. На тих санях син незнану дитя Боже повезу. Ніч у снігові завії крутяться довкола стріх. На долонях у Марії місяць золотий. Теж у теслі срібла сани наче у сарни. Сходи сонце у крісанні, спи слов'янське є дитя. Їдуть сані, плаче пані, снігом стелиться життя. Снігові завії крутяться довкола стріх. На долонях у Марії місяць золотий горить. Ніч у снігові завії крутяться довкола. Народився, народився, народився Бог. Народився, народився, народився Бог. Народився, народився, народився Бог.
крутяться довкола стрій. Народився, народився на долонях у Марії, місяць золотий горі. Народився, народився, ніж у сні обізавії, крутяться довкола стрій. Місяць золотий горі. Це був музичний гурт «Тріода». Ще раз подякуємо хлопцям. Андрій Гамбель, дякуємо, Андрій. Володимир Рибак, дякуємо, Володимир. Також з нами сьогодні був Павло Червінський. Правильно, так, все правильно. Дякую, Павло, та, звичайно, Елвіс або Володимир Оленський. Дякую, хлопці, що завітали. І от на завершення ще декілька слів про ваш концерт, який відбудеться в Пилотайні. Це вже буде 12 січня. Власне, через три дні. Це буде в суботу, так? Так, в п'ятницю. В цю п'ятницю, ідеально. Вже в Нешвіл. У вас графік, Сашко підказує, просто шалений. В п'ятницю Пилотайні концерт. Концерт на 7 годину вечора. Скажіть, що очікувати на цьому концерті? Друзі, саме так, 12 січня в Пилотайні, в храмі непорочного зачаття, зустрічаємося всі очікувати просто домашню різдвяну атмосферу. Будемо сміятися, на жаль, будемо плакати, але будемо допомагати Збройним силам України. В свою чергу, я також хочу подякувати всім і кожному, хто підтримує українське, чи це благодійний фонд, чи це музичний колектив, чи це радіо. Друзі, нам робити лише єдине. Долучайтеся до нас, приходьте на концерти, давайте будемо колядувати, тому що ми з хлопцями з гурту «Тріода» ми хочемо закінчити нашу коляду гарно і достойно, що ми купили багато FPV-дронів. Особисто ми хочемо подякувати Сашкові Хрипливому, компанія «Звук», яка завжди незмінно і на волонтерській, підкреслюю, основі безкоштовно допомагає нас на всіх наших благодійних концертах з технічною підтримкою. Хлопці, журналісти і радіо ЮАЧКАО, дуже сильно вам дякую, насправді, за те, що запросили нас, і тримаємося купоньки і йдемо далі. Радіо ЮАЧКАО.